Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина». Прогноз погоди на середу, 4 січня. Отже, на території Буковини 4 січня мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви 15-20. Температура повітря вночі становитиме 3-8 морозу, в день коливатиметься від 0 до 5 градусів вище нуля. У Чернівцях 4 січня мінлива хмарність, без істотних опадів. Вночі температура повітря становитиме мінус 4, мінус 6. В день стовпчик термометра коливатиметься від 2 до 4 градусів із позначкою «плюс». За спостереженнями синоптиків, цього дня максимальна температура повітря була у 1984 році – плюс 12, а мінімальна – у 1954 – мінус 28. Час сходу сонця 4 січня – 8 година 6 хвилин, а заходу – 16:35. Тривалість світлового дня – 8 годин 29 хвилин. Це була вся інформація про погоду, надана Чернівецьким гідрометеоцентром. Не перемикайте! Далі рубрика «Цей день». 4 січня за православним календарем – День Анастасії Путорозрішниці. Іменинниця має жінки на ім'я Анастасія. Цього дня народився Степан Мітрік, директор навчально-виховного комплексу «Красноїльська гімназія», депутат Чернівецької обласної ради, та Владислав Струтинський, голова Товариства польської культури імені Адама Міцкевича. За мить на вас чекають поради від астрологів у рубриці «Календар за місяцем». Четверте січня – шостий день у календарі за місяцем. День для глибоких роздумів та розставлення усіх крапок над «і». Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу. День, коли емоції будуть намагатися переважити над розумом. Але не дозволяйте їм керувати собою, радять астрологи. У протилежному випадку наслідки будуть непередбачуваними. Будьте обережними. Як кажуть, береженого Бог береже. Даруйте оточуючим свій гарний настрій і лише позитивні емоції. Наразі це вся інформація про погоду. До зустрічі на телеканалі «Буковина». Щасти вам!